Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ембієнт. Точніше, зовсім трохи його охопимо, бо цей жанр настільки широкий і безмежний, що вмістити все цікаве в одному відео навряд чи вдасться. Існує багато піджанрів ембієнту, і позмагатись в їх кількості він може хіба що з хаосом, але є дещо спільне, що об'єднує всі ці піджанри. Саме в ембієнті живуть найкрасивіші звукові текстури і найнезвичніші педи. До речі, один з них сьогодні з вами і накрутимо. Тож, влаштовуйтесь позручніше, ви на каналі чули цей звук. З вами, як завжди, Ігор, і нумо розбиратись. І для початку розберемось, що за жанр такий ambient music і звідки він взявся. Свій початок жанр бере ще з 60-х років ХХ століття, і його поява тісно пов'язана з появою на комерційному ринку перших синтезаторів. Саму назву музичного стилю ambient ввів і закарбував британський музикант і композитор Брайан Іно, що ще в 1978 році випустив альбом, що називався Ambient One – Music for Airports, який містив в собі музику, яку сам Брайан хотів би чути, очікуючи свій рейс в аеропорту. І хоч альбом і вийшов вже майже 50 років тому, і на сьогодні він звучить доволі красиво і доволі атмосферно. У 80-х роках ембієнт продовжував розвиватись з розвитком синтезаторів і з пошуком різними музикантами і композиторами цікавих незвичних місць для запису. Як от, наприклад, Полін Оліверос, що в 1988 році записала альбом у величезній підземній цистерні в Вашингтоні, час реверберації в якій досягав 45 секунд. І вже в 90-х роках ембієнт набув комерційного успіху, і такі артисти, як, наприклад, Aphex Twin, популяризували його як заспокійливий передих і перепочинок після енергійного і популярного на той момент техно і хардкору. З 2000-х років і по сьогодні ембієнт вже набув дуже широкого поширення і використовується як музика для медитації, відпочинку, сну, навчання, так і в індустрії комп'ютерних ігор. Насправді доволі важко виділити якісь особливості звучання жанру ембієнт, але в цьому є своєрідний кайф написання подібної музики. Тут немає певної структури треку чи композиції, відсутня зазвичай якась чіпляюча хукова мелодія. Сам трек має дуже повільний розвиток, і акцент робиться більше на звуковому наповненні і створенні певної атмосфери або певного настрою. Як я вже і казав на початку, в цьому жанрі дуже широко використовуються педи і дрони. Для створення певної атмосфери, як звукові текстури, використовуються записи реальних місць, будь то живої природи, чи просто запис звуків з перехрестя серед міста. Звучання синтезаторів поєднується зі звучанням реальних інструментів, тим самим створюючи ніби і реальне, і якусь нереальну подорож, і відчуття від прослуховування треку. І ключовим є підбір певної реверберації, зазвичай з дуже великим значенням дікею, з дуже довгим затуханням звуку. І все це робиться для того, щоб музичний твір не тільки було цікаво слухати активно, вслухаючись в різноманітні партії, акорди педів і так далі, а також можна було слухати десь на задньому фоні, не особливо відволікаючись на музику. Що ж, і тепер настав час нам перейти до синтезаторів і спробувати створити щось атмосферне. І, як завжди, створювати наш тембр синтезатора ми будемо в Vital, тому до нього і перейдемо. Ми маємо дефолтний пресет з зубчастою хвилею, але для того, щоб створити незвичайний пед, цікавий і унікальний, нам необхідно буде створити власну таблицю хвиль. І для цього ми натискаємо на оцей олівчик, що тут знаходиться, і один з найкращих друзів ембієнта є рандом. Тому ми заходимо в гармоніки, натискаємо Randomize. І також фазу робимо Randomize. Високі гармоніки можна трошки прибрати. І тепер ми маємо
Такий доволі незвичайний цікавий звук. Перейдемо трохи далі і створимо новий кейфрейм. Переходимо сюди і так само рандомайз, можна декілька разів. Щось незвичне спробувати. І так само повторимо ще декілька разів. І останній кейфрейм перенесемо в кінець і також рандомізуємо. І ми маємо готову таблицю хвиль, зараз вона звучатиме так. Зараз звучить вже доволі цікаво, але також ми додамо унісон, зробимо детюн приблизно 9%. І ми вже маємо таке широке, прикольне звучання. Наступне, що ми зробимо, це створимо обвідну амплітуди. Зазвичай у педів дуже довга атака, тому ми можемо спокійно встановити щось в районі 5 секунд. Decay так само зробимо до 5 секунд, Sustain приблизно 65%. І реліз також довгий, щоб коли ми будемо відпускати одну ноту чи акорд, щоб він перетинався з наступними, тим самим створюючи ще багатше звучання. Вже звучить доволі космічно, але це ще не все. І тепер ми зробимо звучання нашого педа ще більш цікавим і, власне, зробимо його рухливим. За допомогою рандомайзера ми будемо модулювати зміну положення в таблиці хвиль для того, щоб нота залишалась та сама, але гармоніки рухались і більше додавали цікавості нашому педу. Я буду використовувати режим Sine Interpolate і зробимо його 2 до 1, щоб наш пед все-таки довгий і забагато руху також може його і зіпсувати. Послухаємо, як це буде звучати зараз. І саме тепер настав час для фільтру. Додамо цей фільтр, встановимо його в районі 900 Гц. Зазвичай дуже гарно накладати на пед фільтр, встановлений десь приблизно на 1000 Гц, і рухати його в різних напрямках. Тепер ми зробимо рух цього фільтру за допомогою LFO, залишаємо трикутну форму, ставимо розмір 4 до 1 і переносимо його на наш катоф. Зменшимо силу модуляції приблизно до 30, і щоб наш пед був ще більш цікавим, зробимо модуляцію в стерео. Таким чином у нас трошки різне звучання буде в лівому і в правому каналі. Тепер ми додамо саб-складову для нашого педу, тобто це буде трикутна хвиля, яка буде грати на 1 октаву нижче. Таким чином ми зробимо пед з певною підтримкою, з певним ґрунтом, який буде тримати його знизу, підсилювати низькочастотну складову, якщо можна так сказати. Можна вивести її в Direct Out, щоб вона не оброблялась фільтром. Ми одразу маємо таке більш глибоке звучання. Далі перейдемо до ефектів і, щоб ще рухливішим зробити пед, додамо хорус, мікс приблизно до 20%, до 19%. І можна додати ділей в режимі пінг-понг. В одному каналі обрати темпо дот, в одному каналі просто 1/8. І, в принципі, все можна залишити, хіба що мікс трошки зменшити.
Зараз ми не відчуємо дуже сильно цей ділей. Але тепер ми дещо додамо до нашого педу, щоб він звучав ще прикольніше і цікавіше. Я додам в наш семплер ось такий семпл, який по суті є звуком стукання по клавіатурі. Але зараз він дуже, скажімо так, виразний. Ми зробимо Sample and Hold, також 2 до 1. І за допомогою другого рандомайзера будемо модулювати гучність цього осцилятора. Максимально встановимо на 75%. І таким чином ділей буде більше підкреслювати оце стукання по клавіатурі. Можна також пропустити його в фільтр і зробити фаз-рандомізацію, скажімо так, для нашого шуму, щоб він постійно починався з різного місця. І наступне, що має зробити з педом кожен поважаючий себе продюсер в жанрі Ambient, це додати Valhalla Supermassive. В принципі, Valhalla Supermassive з будь-чого робить прекрасний і чудовий пед. Для цього педу я вибрав режим Reverb з Large 80s Space Verb. І режим встановив Andromeda. Всі інші налаштування можна залишити так, як вони є. Хіба що фідбек, можливо, я б зменшив десь до 85%. І послухаємо, як зараз буде звучати наш пед. Клас. Я прибрав наш семпл з фільтру, щоб він був більш виразним, тому що в ньому здебільшого шум на високих частотах, а фільтр майже постійно їх закриває. І щоб він частіше так клікав, я випустив його на свободу. І якщо трохи погратись з створенням таблиць хвиль таким чином, трохи погратись з гармонічним наповненням, то може вийти ось такий пед. І для того, щоб підтримати пед, в нашому ambient треку ми додамо ще плаг, який буде грати відносно рандомну секвенцію. Для цього я буду використовувати оператор. І для початку треба визначитись з обвідною амплітуди для основного оператору. Зараз це просто синус, чистий тон. Ми sustain скидаємо в 0, decay зробимо доволі довгий, приблизно 1,77 секунди, і також реліз зробимо приблизно 2,5 секунди. Щоб у нас була доволі довга спадаюча нота. Тепер перейдемо до другого оператора. Він буде модулювати перший. Ми бачимо наш алгоритм, що кожен оператор наступний модулює попередній.
В співвідношенні 1 до 1 ми будемо з ним працювати, і гучність встановимо приблизно на мінус 12. Sustain також ми скидаємо для цього оператора, щоб гармоніки, які створюються завдяки цьому оператору, існували приблизно 400 мілісекунд на дікеї і слуханні 400 мілісекунд. Щоб наш тон був більш чистим. Для того, щоб зробити звук більш яскравим, ми додамо ще один оператор в співвідношенні 19 до 1, і гучність приблизно мінус 16, мінус 18. Щоб в нас з'явився такий призвук металевого дзвоника. Його обвідну можна залишити такою, як вона є. Додамо фільтр в режимі Clean. 12 дБ на октаву оберемо. Додамо резонанс. І тепер ми будемо за допомогою LFO модулювати цей фільтр, щоб у нас постійно цей звук то зникав, то з'являвся і створював цікавий такий рух також. Для цього оберемо LFO, встановимо її в режимі Stray, розмір встановлюємо 1,5, синхронізований з темпом. І в принципі на цьому все з налаштуваннями LFO. Далі змапимо наш cutoff до LFO. Зараз він знаходиться в режимі модуляції. Нам це не підходить, ми будемо повністю контролювати його. Тобто це буде повністю рух від початку до кінця залежати від LFO. Ніякого внутрішнього значення фільтра не буде встановлено. І налаштуємо його приблизно з 35 до 70%. Можна до 75%. І ми бачимо, що наш плаг тепер рухається десь там від 500-600 Гц, десь до 3 кГц. Тобто занадто високі такі піщащі ноти. Він буде здебільшого приховувати. І вони будуть не настільки яскраво вилазити на поверхню. Далі я додав на цей плаг Beat Repeat, для того, щоб він створював такі прикольні глічі на 7 напівтонів нижче зіграної ноти. Це також завдяки великій реверберації і ділею створить прикольне атмосферне звучання. Крім цього, я додав еквалізацію, зрізав все, що нижче 120 Гц, 126, для того, щоб у нас на низьких частотах дуже багато всього не перестиналось і не заважало одне одному. І також тут знаходиться ділей і реверберація. Також автопан, щоб наш плаг бігав туди-сюди по стереополю. І зараз плаг звучить так. І разом з педом. Для того, щоб згенерувати прикольну, як я вже казав, майже рандомну секвенцію, я використовував декілька інструментів, які присутні в Ableton. Я використовував арпеджіатор, рандомайзер, тобто він так і називається Random, і також Scale. Тобто ці три плагіни, якщо їх можна так назвати, MIDI-ефекти, в зв'язці працюють наступним чином. У мене є прописані певні акорди, створені вони також плюс-мінус рандомно, я просто взяв ноти, які присутні в тональності до мінор, і вони граються зараз в Random Other режимі, і також Steps встановлений на 1, тобто час від часу ноти будуть підніматись на одну октаву від існуючих. Наступним іде Random або Random, і він додає певне значення до поточної ноти. А далі стоїть Scale, який у випадку того, якщо рандом повертає нам таке значення, яке не знаходиться в нашій тональності,
а він квантизує його і повертає потрібну ноту. Ну і далі все знаходиться те, що присутнє в нашому плаку. Оператор, біт-репіт і все, що для нього потрібно. І далі для того, щоб власне створити з цього MIDI ноти, які ми можемо якось далі підкориговувати, ми можемо створити MIDI кліп, поставити тут ARM Recording і з плагін запустити запис. І таким чином ми бачимо, як тут з'являються різноманітні ноти. В процесі запису можна переключати режим рендому. Можна навіть вибрати просто якийсь режим. Головне, щоб була постійно цікава зміна нот. І таким чином ми можемо створити готовий MIDI-кліп і далі його трошки підкоригувати. Що я, власне, і зробив. Я зайшов в цей MIDI-кліп і зробив невелику рандомізацію. Я зробив рандомізацію Velocity для того, щоб наш звук відрізнявся по Velocity, всі ці ноти. Вони тут багато є доволі тихих нот, багато доволі гучних. Окрім цього, я також зробив рандомізацію шансу. Але тут головне не перестаратись, тому що якщо там шанс менше 90%, ноти дуже часто пропускаються, їх буде дуже мало. Але в будь-якому випадку, маючи таку секвенцію на 32 такти, з оцими пропусками нот, вона буде майже нескінченною, тобто до неї ніхто не встигне звикнути, тому що вона постійно змінюється, і деякі ноти проскакують, деякі переходи буде чутно, деяких не буде чутно. І це чудово. Як бачите, для створення треку в стилі Ambient потрібна всього-навсього ваша уява і трохи реверберації. І на сьогодні на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатись на канал, якщо ви все ще не підписані. Також пишіть в коментарі, який музичний жанр варто розібрати наступним. Підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте один одного. А я піду поки що ще щось накручу. І побачимося в наступних відео.